Вітаю, друзі! Ну що, ви бачите, як активно влада паразитує на патріотизмі? Патріотизм стає розмінною монетою. Взагалі є така приказка: якщо ви чуєте щось про патріотизм, значить знову десь щось крадуть. Схоже, що це найулюбленіша історія, яку сьогодні реалізує наша влада. І це ганебно. Хоча не дивно. Більше того, прогнозовано, тому що ті, хто ще нещодавно працювали для Януковича, сьогодні працюють на Зеленського. А той, хто сьогодні президент, нещодавно виступав в лазні перед Януковичем і Медведєвим. Але давайте поговоримо про важливі речі. Про те, як країною, на жаль, цинічно і зухвало маніпулюють. Пам'ятаєте, як президент України Володимир Зеленський нещодавно на День вишиванки виклав фото з дружиною у вишиванках, з приводу свята. Фото було гарно, це правда. Але ще гарніше було за фото, якщо б він відповів на запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм, і навколо якого зараз найбільший корупційний скандал. Про це Вова мовчить, але в вишиванці дуже гарно фотографується. Цікаво, скільки ще часу Зеленський зможе мовчати з цього питання в Україні? Бо мені здається, що рано чи пізно він буде примушений відповісти на це на Заході, коли його запитають про це публічно. Я навіть розумію, що вони готують цю відповідь, але і на Заході люди не дуже прості, тому запитання знають, як ставити, і дуже хочуть отримати відповідь. До речі, ми теж. Але можу сказати таке. Взагалі, використання патріотизму або якихось національних символів цією владою дійшло до якогось неймовірного просто цинізму. Наприклад, той самий День вишиванки. Про нього дуже гарно написав азербайджанський журналіст Акбер Гасанов, який живе на дві країни, на Азербайджан і на Україну. Він написав: День вишиванки в Україні – це більше, ніж просто красивий флешмоб з орнаментами. Це день, коли нація, що пройшла через війни, голодомор, репресії та спроби стерти її ідентичність, нагадує собі: ми були, ми будемо, і вишиванка не одяг. Це код, це пам'ять, це знак приналежності до землі, культури, історії, яку не змогли знищити ні імперії, ні ідеології. Саме тому особливо боляче спостерігати за тим, як цей символ сьогодні використовують цинічно, демонстративно, без внутрішнього змісту. Стрічки, соцмережі, новини, сайти заповнені фотографіями політики, чиновники, громадські діячі позують у вишиванках. І от тут звертає на це увагу Акбер Гасанов, можна було б посміятися. Він пише усмішки, патріотичні підписи, слова про любов до України. Усе виглядає правдоподобно. Але проблема в тому, що за багатьма з цих облич відсутність щирості, але наявність корупційних скандалів. Схеми, зруйновані інституції, вкрадені можливості країни, непідготовлена країна до війни, бо готували до шашликів, і в цьому трагедія. Більше того, саме за цими вишиванками двушечка на Москву, брехня про все, що завгодно, 5-6 успішних менеджерів з отриманими підозрами в корупції. До речі, багато хто з них теж в вишиванках фоткався. А, до речі, фоткалися в вишиванках і тих, хто сьогодні сидить в СИЗО після отримання підозр в корупції. Впевнений, що є фотки з вишиванками і тих, хто відправляв під варту детективів НАБУ Магомеда Расулова і Гусарова, які розслідували ці справи. Впевнений, що в вишиванках ходять і ті, хто отримали в Верховній Раді підозри в корупції, які крали гроші, які колись гвалтували, аналтабуніли і все інше. Взагалі, те, що використовують патріотизм або національні символи для того, щоб прикрити свою корупцію, дійшло до якогось неймовірного рівня. Усе виглядає начебто правильно, але ж ми бачимо бекграунд. Бо вони намагаються вишиванкою прикрити свою ницість. В цьому трагедія, тому що відбувається підміна сенсу. Вишиванка, яка століттями була символом спротиву, гідності та глибинного зв'язку з народом, перетворюється на декоративний аксесуар, на костюм, на елемент політичного піару або маскування від корупційних злочинів. Історія вишиванки – це виживання, її візерунки
не випадкові. Кожен регіон, кожне село мало свої символи, свої кольори, свою граматику орнаменту. Більше того, є культура вишиванок в кожному окремому регіоні. Це не тільки колір, це і тканина, і все інше, і покрой. Це була мова. Зашифрована в нитках, захист, віра, пам'ять про предків. Вишиванку вдягали не для фотографій, її носили як оберіг. В ній йшли на війну, в ній ховали, в ній передавали традиції від матері до доньки, від сина до батька. Мені б дуже хотілося подивитися на хоч одну фото в вишиванці нашого гаранта Конституції до того, як він отримав мандат президента. Ну так, просто невже немає? Та не може того бути. А що ж так? Чи є і він їх чомусь соромиться? Я не знаю. Мої фотки я викладав багато, і для мене вишиванка – це символ приналежності для України. Кожен раз, коли я їхав кудись за кордон, я брав з собою завжди вишиванку і беру зараз, але знаєте, для мене зараз дивно інше, що її маргіналізують через подібних, хто намагається маскувати свою ницість під щирість української вишиванки. Взагалі, у радянські часи вишиванка пережила маргіналізацію навіть заборони, тому що була занадто українською, надто самостійною, надто живою, і саме тому вона збереглася як такий тихий, але із довічний протест. Як форма ідентичності, яку неможливо викорінити ніякими указами, рішенням або репресіями. Вишиванки залишилися частиною коду нації, а цей код намагаються зараз поплюжити. Ті, хто не хочуть казати, і як фінансувалася династія, і чий будинок Вови, і хто той Вова, і багато чого іншого. Запитання нікуди не ділися. І ніякою вишиванкою на це не відповісти. І не замаскувати. Сьогодні взагалі в умовах повномасштабної війни, розв'язаної Росією, значення вишиванки значно глибше. Воно стало ще глибшим. Вишиванка – це вже не просто культурний символ, а маркер спротиву. Це знак того, що Україна незламна, що її культура не декорація, а фундамент. І на цьому тлі ми бачимо людей, які роками грабували країну, створювали схеми, руйнували її інституції, знецінювали саму ідею держави, розповідаючи, яка різниця, а тепер вдягають вишиванки, нібито це індульгенція. Більше того, вони ж все про себе знають. І ми про них знаємо. Але маскування так маскування. І вишиванка цього не прощає. Вона скасовує вкрадені мільйони і мільярди, не стирає кримінальні справи, не перетворює цинізм на патріотизм, не можна купити орнамент і разом з ним повагу до себе. Не можна вдягнути символ і автоматично стати його носієм у маргінальному сенсі. Тому що поруч із цим парадними патріотами стоять справжні герої. Військові, волонтери, українці, які платять реальну ціну за існування країни і мають право одягати цю вишиванку. Для всіх нас вишиванка – це не реквізит, це продовження нашого вибору. І коли один і той самий символ опиняється одночасно на тих, хто захищає країну, на тих, хто не дає армії впасти, на тих, хто не дає армії залишитися один на один з ворогом, допомагаючи як тільки можливо, і на тих, хто її армію і країну обкрадають, виникає відчуття несправедливості, навіть не політичної, моральної несправедливості. Але, як не парадоксально, заборонити це ж неможливо. Як неможливо заборонити врати, відсилати двушечку на Москву, або будувати з корупційних грошей будинків династії. Хоча й не потрібно. Це повинні люди самі вирішувати, плюс правоохоронні органи повинні, а саме антикорупційні, надавати оцінку цим діям. Бо проблема ж не в тому, хто носить вишиванку. Проблема в тому, що суспільство має навчитися і розрізняти зміст за формою. Так, вишиванка – це тест, остаточний тест, і він не про тканину, а про людину. Вишиванка нічого не додає, вона лише проявляє, додає єдине чого
маркування. Але якщо людина поверх косоворотки надягає вишиванку, це маркування їй не допоможе. Вишиванка підсилює або гідність, або фальш, і в цьому її сила. Тому що врешті-решт не символ знецінюється від дотику негідників. Знецінюються саме ті, хто намагається вишиванкою прикритися. Україна сьогодні проходить важке випробування. Не лише на фронті, а й усередині себе. Випробування на здатність відрізняти справжнє від імітації. У цьому сенс. У цьому головний принцип. І День вишиванки – це відверто дзеркало. І в дзеркалі цьому ми можемо побачити все. І чистих, і брудних. І ніяка вишиванка це не прикриє. Навпаки, підсилить. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую окремо за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо єдина сила, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє, це ЗСУ. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Тримаємось, друзі, і все буде Україна. Thank you.